Сентябрын 14-də Украина президенті Владимир Зеленский Харьков вилаятının işğaldan azad edilən ərazilərinə səfər edib. Bu barədə məlumatı Украина mətbuatı yayıb. İzyum şəhərində Украина bayrağının qaldırılmasında iştirak edən Зеленский həlak olan döyüşçülərin xatirəsini bir dəqiqəlik sükutla yad edib. Desantçılar qarşısında çıxış edən prezident göstərdikləri qəhrəmanlığa görə onlara təşəkkür edib və bildirib ki, torpaqları müvəqqəti işğal etmək olar, lakin Украина xalqını işğal etmək mümkün deyil. Маю велику честь сьогодні бути тут від народу України, від всіх, кожного, кожної, впевнений, від дорослих до наших прекрасних дітей. Честь подякувати всім вам. Зараз на центральній площі Ізюма, поруч з розбомбленою варварними орками міською радою, готується процедура підняття державного прапору України. Зібрані закордонні українські журналісти, зібрані бійці, які звільняли Ізюм і звільняли Харківщину, зібрані керівники органів центральної виконавчої влади. Зараз серце переповняється гордістю, коли ми бачимо, як український прапор вже майорить над будівлею Ізюмської міської ради. І це є свобода, і це є перемога України і українського народу. І недалік той час, коли такий флаг буде піднятий над Донецьком, над Луганськом, над Сімферополем, над Севастополем.